Глава 1. Понад 300 років минуло з моменту знищення фазових воріт. Газовий гігант Тіріон – єдине місто на планеті Фаріс – місто, що ширяє в хмарах. У ньому розташовувалася одна з найдорожчих і найвідоміших шкіл для дворян Наасін. Вже котру ніч поспіль Сілін потайки пробиралася до зали бойових мистецтв. Вона з побоюванням ввела новий пароль до системи безпеки. Її турбували підозри, що нещодавня зміна паролів могла бути пов'язана з її таємними відвідинами залу. Але пароль спрацював, як вона й очікував, з полегшенням видихнувши, Сілін прослизнула всередину додзьо. У тьмяному світлі переносного ліхтаря велика зала мала таємничий вигляд зі своїми колонами з кам'яного дерева, що були оздоблені золотим орнаментом, і стінами, задрапірованими бордовими полотнами, на яких золотими нитками була вишита емблема школи. Біля стін розташовувалися стійки з різного виду клинковою зброєю. Ступаючи бамбуковою підлогою, яка на цій планеті коштувала, напевно, як космічний корабель, Сілін пройшла в дальню частину залу, туди, де знаходився тренувальний бот. «Гадські наставники», – ледве чутно лаялася про себе молода ельфійка. «Не личить дворянці махати кулаками», – передражнила вона, намагаючись повторити голос наставника. «Ну так, а мечем махати, значить, можна». Вона злилася, бо вкотре почула цю вічливу форму відмови, після того, як знову попросилася вчитися рукопашного бою. Усе почалося кілька місяців тому, коли їй виповнилося 16. Щоночі їй снилися кошмари, а якщо бути точним, то один і той самий кошмар. У вісні, стоячи біля воріт зруйнованого батьківського палацу, вона спостерігала, як палає її дім, а навколо лежать розтерзані тіла її рідних та їхньої охорони. Найкраща механізована броня на них була розірвана на шматки. Там, унизу в долині, вона бачила, як догорає її рідне місто. Усе це проносилося наче в сповільненій зйомці, але вона відчувала весь цей жар і чула крики, що долинали з руїн фамільного замку. А на завершення сну перед її очима проносилися сотні таких самих планет, охоплених полум'ям. Потім залишалася тільки темрява, в якій вона чула чийсь тихий голос, що шепотів: «Стань сильною і знайди Гару». Розповісти про свої сни будь-кому вона не наважувалася, оскільки вона знайшла в мережі згадку про цю богиню. Одна із забутих богів, богиня темряви Гара. Вона не була злом, але після війни з демонами все, що стосувалося магії темряви, в імперії викликало настороженість, і Сілін не хотіла якось нашкодити своїм рідним. Тим паче, що у Раді Великих Домів імперії противники дому Валантіс зараз набирали сили. Відтоді вона свою кожну ніч проводила у своїй вірткапсулі, вивчаючи бойові мистецтва і тактики бою, вирішивши, що краще так, ніж знову бачити у вісні жахливі картини. Потім вона стала приходити в додзьо, відпрацьовуючи на практиці все вивчене. Підійшовши до тренувального бота, вона поставила ліхтар на підлогу і склала поруч верхній одяг, залишившись у шортах і майці. Одягнувши тренувальні рукавички, щоб захистити руки, вона перев'язала стрічкою довге білосніжне волосся і приготувалася до бою. Щоб не гаяти часу, перед вилазкою вона завжди проводила розминку в себе в кімнаті, тож тут вона могла одразу приступати до справи. Вийшовши на тренувальний ринг, Сілін підійшла до консолі і налаштувала параметри тренувального бота, вибравши середній рівень складності. Підлога всередині арени засвітилася помаранчевим колом, позначаючи межі рингу, за які виходити під час бою було не можна. Піднявши руки, вона прийняла захисну стійку, прикриваючи обличчя. Бот, вкритий спеціальним матеріалом, зовні виглядав м'яким, але його удари були напрочуд болючими, наче від справжнього супротивника. Кожний пропущений удар віддавався болем у всьому тілі, але Сілін, стіпивши зуби, продовжувала тренування, вперто не зважаючи на нього. Бот почав атаку. Його рухи були швидкими та різкими. Він зробив випад, цілячись у корпус. Сілін встигла відстрибнути вбік, а потім різко контратакувала, вклавши всю силу в удар ногою в живот противника. Бот злегка похитнувся, але миттєво відновив рівновагу і кинувся в атаку, засипавши її градом ударів. Не встигнувши ухилитися, Сілін прикрилася руками, блокуючи удари, які відчутно віддавалися болем у передпліччях. Бот був стрімкий, його рухи часом було складно передбачити, а сила його ударів змушувала дівчину рухатися з граничною обережністю. Кожна її дія вимагала максимального напруження. Вона завдавала ударів ногами і кулаками, намагаючись знайти слабке місце,
але вибити бота з кола виявилося набагато складніше, ніж вона припускала. Після години виснажливого бою вона, захекавшись, деактивувала бота, який тут же завмер. Сівши просто на підлогу, Сілін обхопила коліна руками і втупилася в підлогу. Піт стікав струмочками по її обличчю, дихання було важким, а м'язи горіли від перенапруги. Сьогоднішнє тренування пройшло набагато краще, ніж інші. Куплені нею на чорному ринку навчальні програми для вірткапсули давали свої плоди. Сілін не пошкодувала, що все ж зважилася на вилазку і придбала кристали з навчальними програмами. Зараз її рухи стали чіткішими, а удари точнішими. 2 бої з 5 були вже за нею. Але їй цього було мало, вона відчувала, що часу в неї залишилося небагато. До того, як картинки з її сну стануть дійсністю. Вона дивилася в підлогу, втупившись в одну точку, і сльози наверталися на очі, але не від болю. Через усю цю ситуацію нерви її потроху почали здавати. «Чим я взагалі тут займаюся?» – схлипуючи, промовила вона. Але замість того, щоб розридатися, всередині неї почало прокидатися почуття злості. Сильне й непримиренне. Воно поглинуло її, витісняючи жалість до себе. Після нещасливого круїзу планетами Імперії Сілін ніколи не втрачала можливості стати сильнішою. А після того, як почалися її кошмари, це прагнення повністю поглинуло її. «Нема чого скиглити», – промовила вона собі під ніс. Зло змахнувши рукою сльози з очей, вона ривком піднялася з підлоги і пішла одягатися. Прийшовши до себе в кімнату, так само непомітно, як і йшла, Сілін насамперед пішла в душ. Після цього, закутавшись у халат, вона сіла на ліжку і дістала травмоспрей, який вона вкрала в медблоці ще на початку своїх вилазок. Вона знала, що не можна залишати сліди нічних прогулянок, тому нанесла спрей на ті ділянки тіла, які були вкриті синцями. До ранку їх уже не буде. Закінчивши обробку синців, Сілін рішуче піднялася з ліжка і попрямувала до вірткапсули. Її пальці впевнено ковзнули по клавішах панелі управління, і матово-сіра кришка капсули почала повільно підніматися, відкриваючи внутрішній простір, наповнений глянцевим нейропровідним гелем. Скинувши халат на стілець, вона глянула на ліжко, яке таки манило теплом та відпочинком, і важко зітхнула. Але момент слабкості тривав недовго. Розвернувшись, вона зробила крок у капсулу і занурилася в прохолодний гель, який одразу огорнув її тіло. На неї чекала ще одна довга ніч тренувань. На сьогодні були заплановані стрілецький вуличний бій і фехтування. Під час занурення в капсулу тіло цілком собі відпочивало, чого, на жаль, не можна сказати про мозок. Хоч і були досвідчені мандрівники, які роками не покидали свої капсули, але вони користувалися обладнанням зовсім іншого рівня, а не ігровою версією з обмеженням на перебування у 12 годин. Коли кришка капсули зачинилася, Сілін заплющила очі і глибоким вдихом наповнила легені перед початком нової віртуальної битви. Ранок, як завжди, розпочався з привітання шкільного ШАІ. Його голограма у вигляді маленької хмаринки щоранку з'являлася в кімнаті кожного студента. Тепер Ісу завис над вірткапсулою і подав команду на відкриття кришки. «Доброго ранку, Сілін! 6 година. Час готуватися до уроків!» Ісу віддав ще одну команду, і щільні штори, що закривали вікно, роз'їхалися в сторони. Дівчина дивилася на Ісу затуманеним поглядом, намагаючись зрозуміти, що відбувається, адже ще мить тому була в зовсім іншому місці. «Дай прийти до тями», – хрипко промовила Сілін, струшуючи з себе залишки нейропровідного гелю і розминаючи м'язи рук. «Жодних заперечень, час вставати. Інакше мені доведеться змінити налаштування кліматичної системи твоєї кімнати». Дівчина знала, що ця загроза вже була серйозною. Останнім часом Ісу часто застосовував це своє вміння щодо неї. Коли він змінював налаштування, то в кімнаті за лічені хвилини ставав лютий дубак, а переносити такі температури, будучи зануреним з голови до п'ят у гель, було вкрай неприємно. «Гаразд, тільки давай без погроз». Взявшись за краї капсули, Сілін різко вистрибнула з неї і одразу попрямувала в душ змивати з себе залишки гелю. Позаду дзищали роботи-прибиральники, швидко прибираючи сліди, що вона залишала на підлозі. Домігшись бажаного і блимнувши жовтим світлом, хмара розчинилася в повітрі. Після ванних процедур Сілін упевнилася в тому, що на ній не залишилося жодних слідів після вчорашнього тренування.
а потім зі спокійною душею одягла шкільну форму. Форма складалася з чорної короткої спідниці, білої сорочки і бордового піджака із золотою окантовкою по краях. Одягнувши все це, вона вирушила на вихід із кімнати. У холі поверху її гуртожитку зараз відбувалося справжнє жахіття. Усі кудись поспішали, а до світлового ліфта стояли черги. Вона й раніше не любила ранкову метушню школи, а зараз із постійною відсутністю настрою її це дратувало. Тому вона не стала стояти в черзі до ліфта і пішла сходами, прикинувши, що за 6 поверхів униз точно встигне остаточно прокинутися. Сілін неквапливо спускалася сходами і раптом почула шум. Різко зупинившись, вона стала прислухатися. Внизу, прямо під нею на сходах, йшли якісь розбірки, і один із голосів їй був дуже знайомий. Принц крові Алан Магастус із князівства Хаган. Мало того, що їхня сім'я належала до кліки ворожої дому Валантіс, чиїм представником була Сілін, так ще й тут, у школі, взаємини між ними були щонайменше натягнуті. Алан не раз шукав привід, щоб побісити Сілін, а кілька разів між ними навіть зав'язувалася бійка. Аристократ і навіть за ельфійськими мірками красень, але при цьому мерзенний, зарозумілий, самозакоханий сноб. Сілін прислухалася до його монологу, адресованого якомусь хлопцеві, чий голос вона не могла впізнати. «Паршивий плебей вирішив, що зможе вчитися з нами в одній школі». Після цих слів пролунав єхидний сміх. «Треба його провчити, хлопці». Якби справа відбувалася між ними віч на віч, то Сілін воліла б не втручатися. Але Алан нерідко ходив без своєї свити, тож його супротивнику могло бути непереливки. З роздратуванням зітхнувши, вона впевненою ходою попрямувала вниз, попутно одягаючи прикраси на пальці лівої руки. Якщо чесно, то в глибині душі вона була рада ситуації, що склалася, і в неї свербіли руки перевірити свої вміння на практиці. Вона спустилася сходами так, щоб усі її бачили, і з насмішкою звернулася до принца. «Алане, дитино, самостверджуєшся перед своїми дружками?» Почувши її голос, принц повернувся до неї. Його обличчя скривилося, ніби його раптово пронизав зубний біль. «Ти-то тут звідки?» – зло промовив він. «Вирішила за нього заступитися?» Він кивнув на хлопця, якого вони всім натовпом затиснули в куток. Глянувши на хлопця, вона впізнала його, новенького з її класу. Його батько нещодавно отримав баронський титул і перевів його сюди, тож імені вона ще не знала. Але він їй уже подобався. 3 дружків Алана лежали непритомні трохи нижче по сходах. «До нього мені немає жодного діла, а от бачити твою самовдоволену пику в моєму гуртожитку мене вже дістало. Ми наче чітко домовлялися, що ти сюди не сунешся. А чи не занадто багатого?» Договорити йому дівчина не дала. Усі її тренування вмить спливли в неї в голові і подальше відбувалося на повному автоматизмі. Різким і хльостким ударом лівою вона заїхала йому по фізіономії і одразу ж правою нанесла бічний удар у щелепу. Коли вона помітила, що Алан став завалюватися на спину, вона додала йому інерції прямим ударом ноги в живіт. Він відлетів прямо до своїх дружків, і вони разом повалилися на підлогу. У спробі втриматися на ногах він схопився за край піджака Сілін, гудзики якого не витримали і з дзвоном розлетілися по підлозі. Не звертаючи на це ані найменшої уваги, Сілін схопила за краватку ще одного і підтягнула його до себе, приставивши до його обличчя руку з гостро заточеними накладними нігтями. Ці фіторитові кігті були зроблені як прикраса з витонченим гравіюванням, але через свою гостроту їх цілком можна було використовувати як зброю. «А тепер, якщо не хочеш, щоб я пошматувала тобі все обличчя, хапай свого приятеля і веди його до лазарету, доки він тут усе своєю кров'ю не залив». Алан, перебувавши у прострації, не міг нічого заперечити, тож дружки схопили його під руки і поволокли до лазарету. Обтрусивши спідницю, Сілін помітила, що її праве коліно заляпане кров'ю, та засмучено зітхнула. Тепер точно доведеться йти перевдягатися. Потім вона розвернулася до хлопця, який досі стояв із роззявленим ротом, приголомшений побаченим, і простягнула йому руку. «Мене звуть Сілін, ми з тобою в одному класі вчимося. Вибач, що сказала, ніби мені до тебе немає діла». «Я Марк, тут нема за що вибачатися, ти не була зобов'язана за мене заступатися», промовив хлопець, потискаючи руку Сілін. «У тебе не буде неприємностей після цього?» «За це не переживай. У нього занадто багато гордості, щоб скаржитися», і, вказавши на голі стіни рукою, додала.
До того ж, тут немає сенсорних смуг на стінах, тож нас ніхто не бачив. Сілін була впевнена, що принц не поскаржиться, адже це була вже не перша їхня бійка, і після кожної ні Алан, ні вона сама в лазареті нічого не розповідали, хоч би як медперсонал намагався з них випитувати правду. А після того, як Сілін обзавелася травмаспреєм, вона і зовсім припинила звертатися в лазарет. «Хто і що мав бачити?» – вимовив хтось суворим голосом. Сілін різко обернулася і побачила, що трохи вище по сходах стояла висока рудоволоса дівчина-звіролюд і уважно дивилася на розгублену парочку. Побачивши, хто це, Сілін із радісною посмішкою на обличчі привітала свою подругу. «Усе нормально, Кішик. Ми тут зустріли нашого старого знайомого Алана», – добродушно відповіла Сілін. Кішик полегшено зітхнула і підійшла ближче, обійнявши свою подругу. «Фух, а то я вже думала, ти тут так знайомишся з новеньким». «Ти майже вгадала. Знайомся, це Марк». Вона відійшла вбік, представляючи молодого хлопця. «Та ми взагалі-то знайомі, нас уже представляли. І коли ви тільки встигли?» «Ну, це тільки ти у нас тут останнім часом у хмарах літаєш». «Це добре, що ви знайомі. Тоді ви йдіть на уроки, а я побіжу переодягатися». Сілін із сумом подивилася на піджак, замість гудзиків у якого стирчали лише одні нитки. «Наздоганяй нас!» Кішик повернулася до Марка і зробила витончений кніксен, а потім, схопивши його за руку, потягнула за собою вниз. Марк не встиг отямитися, як щодуху вже мчав сходами слідом за дівчиною. Сілін усміхнулася, проводжаючи їх поглядом. Кішик завжди вражала її своєю невимушеною веселістю. І спостереження за цими двома навіть трохи підняло їй настрій.